Війна триває. Найскладніша ситуація залишається на сході. Загалом мапа бойових дій наразі така. На Харківщині рашисти зосереджують основні зусилля на утриманні зайнятих рубежів. Дистанційно мінують місцевість у напрямку наступу наших військ на Рубіжне. На Слов'янському напрямку противник продовжує наступ на шляху до населених пунктів Ізюм та Слов'янськ. Ворог обстрілює позиції наших військ у районах Базаліївки, Брачівки та Грушувахи. На Донеччині, окрім артилерійських обстрілів, окупанти завдали авіаударів із літаків та вертольотів. На Лиманському напрямку противник активних бойових дій не проводив, завдав ракетного удару по населеному пункту Миколаївка. Ворог продовжує штурм Сєвєродонецька. Бойові дії тривають. Наші воїни завдають противнику втрат. На Бахмутському напрямку українські війська успішно протидіяли і відбили наступ ворога у напрямках населених пунктів Нагірне, Берестове, Криничне, Роти. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворожі війська активних бойових дій не проводили. На Херсонщині українські гелікоптери завдали ударів по скупченню ворожих сил, а літаки по складах боєприпасів на Миколаївщині. Противник втратив понад 20 осіб та до 10 одиниць військової техніки. За минулу добу захисники та захисниці України на Донецькому і Луганському напрямках відбили 10 атак ворога. Знищено один танк, 3 артилерійських системи, 2 бойові броньовані машини, 1 автомобіль та 2 склади з боєприпасами. Підрозділи протиповітряної оборони збили 2 безпілотних літальних апарати типу «Орлан-10».